Перед тим, сьогодні у нас буде відеосерія на дитячі казки. Розкажу вам історію казки «12 місяців». «12 місяців» – це насправді чеська казка, яку в 19 сторіччі записала письменниця Божена Німцова. Божена Німцова походила з дуже простої родини. Її мама була служницею, а тато – кучером. Вона народилася у Празі у 1820 році. В дитинстві Божена Німцова часто жила у бабусі в Богемському селі, де вона, власне, вивчила чеську мову, і там, зокрема, вона чула багато казок. У 17 років батьки насильно видали її заміж за податкового інспектора, якого звали Йозеф Немц. І разом з ним Божена дуже багато переїжджала по Чехії через його роботу. За наступні 5 років вона народила йому 4 дітей. І в 1842 році родина переїхала до Праги, де на той час був дуже сильний визвольний рух. Чеські інтелектуали виступали за те, щоб відокремити Чехію від Австро-Угорської імперії. Там Божена почала записувати вірші, і за порадою одного з відомих чеських інтелектуалів, фольклориста Карела Ербена, вона також почала записувати казки, які вона чула в дитинстві, і почала їздити по селах і збирати чеські народні казки. У 1845 році вийшла її перша збірка «Народні казки і легенди». І, зокрема, Божена Німцова не просто записувала казки за селянами, але вона їх також стилізувала в народній манері. І вона робила їх більш соціально актуальними. У неї було дуже багато казок про життя дівчат. Через політичні вподобання чоловіка їм довелося покинути Прагу. Родина, знову ж таки, багато переїжджала. І Божена Німцова почала також збирати словацькі казки. Вона подорожувала по словацьких селах і в 1857 році опублікувала свою другу збірку «Словацькі національні казки і легенди». Проте у неї розпочався рак, і через 5 років вона померла. Дві збірки чеських і словацьких казок Божени Німцової часто порівнюють з казками братів Грім, проте є деякі відмінності. На відміну від братів Грім, Божена Німцова ніколи не приховувала, що вона стилізувала свої казки і не стверджувала, що вона записувала автентичні казки. І, по-друге, на відміну, знову ж таки, від братів Грім, вона і правда їздила по селах і записувала казки зі слів селян. «12 місяців» є дуже цікавою казкою типу «Добрі і недобрі дівчата», які були дуже розповсюджені в Європі. Відомо, що Божена Німцова записала її зі слів служниці Марки, що невідомо, так це наскільки сильно вона її стилізувало. Жила була жінка, у якої було двоє дочок. Одна рідна і одна пасербиця. Рідну дочку Галину вона любила, а гарнішу пасербицю Марушу ненавиділа. Гарна та працьовита Маруша робила всю хатню роботу в той час, як Галина була страшною ледачугою. Мачуха та зведена сестра били Марушу та знущалася над нею, але вона все одно ставала з кожним днем все гарнішою. І ось одного січневого дня Галина вирішила, що їй хочеться фіалок. І вона сказала Маруші, що вона має піти до зимового лісу та принести їй фіалок. «Побійся Бога, сестру!» – викнула в розпачі Маруша. «Які ж фіалки в січні?» «Як ти смієш зі мною сперечатися?» – розлючно сказала їй Галина. «Іди до лісу і без фіалок не повертайся, а то уб'ю тебе!» Разом з мачухою вони виштовхали дівчину до лісу. Лежав глибокий сніг, і ніде не було видно жодного відбитку людського сліду. Маруша блукала, і вона дуже сильно замерзла і вже готувалася до смерті. Аж раптом вона побачила вогнище на верхів'ї гори. А вона пішла до цього вогнища, навколо нього сиділо 12 чоловіків. Троє з них були сивочолими, троє середнього віку і троє зовсім юні. Це були 12 місяців. Найвище з них сидів січень з крижаним посохом. Дівчина дуже замерзла, тому вона привіталася та попросилася погрітися біля вогнища. Січень спитав її, що вона шукає в зимовому лісі, і Маруша розповіла їй, що вона шукає фіалки. «Не час зараз для фіалок», – відповів їй дідуга. «Я знаю, але якщо я не принесу фіалок, то мачуха з сестрою вб'ють мене».
Тоді січень підійшов до березня і передав йому посох. «Займи моє місце, брате березень». Попросив він, і тоді березень зайняв найвище місце, він вдарив посохом, і тоді побігли струмки, і під кущами почали розпускатися фіалки. «Швидше збирай їх», – вигукнув березень, і Маруша назбирала цілий оберемок фіалок. А коли вона принесла їх додому, то її зла сестра дуже сильно здивувалася, спитала, де вона набрала ці фіалки. І Маруша розповіла їй, що вони росли під кущами високо в горах. Наступного дня Голені захотілося полуниць, вона знову вигнала Марушу до лісу. Там дівчина зустріла 12 місяців. Червень помінявся місцем з січнем, і дівчина набрала полуниць. На третій день Голені захотілося яблук, і вона знову вигнала бідну дівчину в ліс. А Маруша знову пішла до 12 місяців. Там січень помінявся місцем з вереснем. Вона набрала солодких яблук та принесла їй сестрі та мачусі. Проте Голені захотілося більше яблук. Вона розпитала Марушу, як їх знайти, тепло одягнулася і сама вирушила у ліс. Там вона побачила вогнище 12 місяців, підійшла до них, не привіталася, просто підійшла до вогнів, почала гріти руки. Січень спитав її, хто вона така і що шукає. Вона відповіла йому, що це не твоя справа, старий дурню, і після цього пішла в ліс шукати яблуки. Січень розлютився, змахнув посохом, повалив дуже сильний сніг, а Голена йшла, проклинала Бога і сестру, і так вона і згинула в лісі. А мачуха, коли її дочка не повернулася, також вирушила до лісу її шукати. А Маруша сиділа і чекала, проте ні мачуха, ні сестра так ніколи і не повернулася до лісу. Вона успадкувала будинок і клаптик землі, і згодом вийшла заміж за доброго, хорошого чоловіка, і вони жили разом довго і щасливо. В такому типі казок, як 12 місяців, добрі і невдобрі дівчата, описаний древній ритуал ініціації, коли зла мачуха посилає добру пасербицю в ліс, даючи їй три якихось неможливих завдання. У лісі вона зустрічає чарівних помічників або відьму, або людожера, і виконавши їх завдання або через свою доброту, вона отримує від них якісь подарунки. І потім, коли вона повертається з своїми подарунками додому, її мачуха та сестра намагаються повторити її шлях. Проте їх не нагороджують, а навпаки карають за поганий характер, за злобу, іноді навіть карають смертю. Вперше російською казку Бажени Німцової «12 місяців» переклав Лісков у 1863 році. У 1943 році вийшла казка Самуїла Маршака «12 місяців», яка була підписана «Слов'янська казка». Нагадаю вам, що, наприклад, розділи з Вінні-Пуха, які публікувалися в журналі «Мурзілка», підписувала англійська народна казка, а тут слов'янська. Самуїл Маршак стверджував, що він ніколи не читав Божени Німцової, і що він почув цей сюжет з якоїсь усної розмови, як якусь загальну богемську легенду, і він переробив її і зробив з неї казку «12 місяців». У 1956 році вийшло відомий радянський мультфільм «12 місяців». Ну, така собі історія, вірити в неї чи ні, вирішувати я. Я особисто не вірю. Щодо ілюстрованих версій казки «12 місяців», у мене є ось така адаптована версія. І тут також не підписано, що це казка Божени Німцової. Я вже купила собі збірку її казок, буду їх читати, може виявиться, що ще якісь казки, які знаємо з дитинства, є чеськими казками. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть, чи ви знали, що «12 місяців» – це казка Божени Німцової. Бажаю вам щасливих свят і побачимось наступного разу.